Доброго дня, вітаю вас у програмі «Громадський сектор». Ольга Павлова, керівник громадської організації «Щасливі діти», сьогодні гість нашої програми. Ну і, власне, сьогодні з Олею ми будемо шукати ті рецепти, як же ж зробити дітей щасливими. Доброго дня тобі, Олю. Добрий день. Є такий рецепт? Загального універсального нема. Якщо так говорити, так, що так відповідь категорично, треба зробити так або інакше. Але насправді, якщо задатися таким питанням, якщо присвячувати цьому свій час і енергію, то можна знайти. Власне, ми зараз виходимо на такі, зрозуміло, що це все дуже глобально, але коли ми починали свою діяльність і планували робити якісь речі хороші, так, причому це виникло дуже спонтанно, дуже так, це не було в такому вигляді, що ми сіли і подумали, о, а давайте поки ми зробимо громадську організацію і будемо займатися такими-то, такими-то справами. Але потроху ми виходимо на цей рецепт, і зрозуміло, що дуже багато залежить від ставлення до дітей і від того, наскільки щиро ти це робиш і наскільки ти хочеш це робити. Ну, я щаслива, що в нас потрошку виходить, є люди, які дійсно так само прагнуть цього. От побутує думка в суспільстві, що, в принципі, зробити дитину щасливою не так же ж складно. Дитина радіє, ну, найменшому. Ну, по-перше, я думаю, у вас, напевно, якась категорія певна. По-перше, у кожної людини своє поняття щастя, так? Комусь для щастя треба 28 айфонів, крутий мерседес і, не знаю, там, канари два рази на рік. А для когось важливо якесь внутрішнє тепло, якась увага. І насправді, ми вже бачимо це і з практики взагалі діяльності, і з практики якогось свого життєвого досвіду. Дуже часто батьки заміняють потреби дітей там в увазі, в піклуванні, в якихось елементарних речах, компенсовуючи їх матеріальними благами. Батьки працюють зранку до ночі. Зрозуміло, що особливо зараз в нашому суспільстві це необхідно працювати. І кожна дитина хоче мати планшет. Звичайно, але вони хочуть мати це в силу того, що відбувається навколо в середовищі. Але дуже часто батьки намагаються це дати. Я кажу, у нас там, наприклад, є знайомі, в яких там четвертий айфон уже в дитини, тому що там за рахунком маю на увазі, тому що це ж круто, і мама розказує, я так стараюся, я пишу, я там вбиваю. А коли запитати, а коли ти востаннє читала дитині книжку? Ну, і тоді мама сідає на попу, так мова каже. А насправді дитині дуже, дуже це важливо. Я бачу це по своїм дітям, я бачу це по дітям, з якими ми співпрацюємо. І до питання якоїсь конкретної категорії, насправді у нас нема конкретної категорії, щоб ми могли сказати, що ми там займаємося з дітками, які там належать до категорії малозабезпечених. Все, що стосується дітей, це все, в принципі, наша діяльність. І просто є проекти, які націлені на вузьку сегментовану якусь групу, а є такі, які об'єднують цих всіх дітей. Наприклад, був у нас проект з дітками-переселенцями, він досить активно висвітлювався у ЗМІ, і це створило певне таке враження в людей, що громадська організація «Щасливі діти» займається дітьми-переселенцями. Потім у нас були дітки на реабілітації з ДЦП в інвалідних візочках, то почали говорити, що та це та організація, що займається з дітками там, з обмеженими фізичними можливостями. Насправді, просто є якась у нас внутрішня потреба, і ми, власне, це робимо. Насправді, я би дуже хотіла, щоб люди зрозуміли, що громадська організація – це не якесь підприємство, де є керівник, де є підлеглі, де є якісь чіткі задачі, і всі там ходять на роботу, отримують гроші і щось мають. По-перше, ніхто за це грошей не отримує. Я би насправді дуже було би круто, і я би була б дуже щаслива, якби були якісь можливість фінансових коштів для того, щоб хоча б частково, але покривати людям ті зусилля, які вони затрачують. Тому що насправді елементарна акція, елементарні якісь речі, вони дуже багато забирають і часу, і зусиль. Людина відриває себе від сім'ї, від дітей, від якихось своїх моментів, коли вона може заробити теж додаткові якісь кошти. Там елементарно перебрати цілу кімнату речей і розсортувати їх там за віком, за статтю, потім подумати, кому відповісти на якісь запити, які надходять від людей, чи це там інтернат, чи це малозабезпечені. Це все забирає дуже багато часу. І тому, якби була можливість фінансової якоїсь винагороди, це було б класно. На даному етапі цього немає, і тому я дуже дорожу тими людьми, які долучаються і дуже багато роблять в цьому напрямку. Про ядро. Хто сьогодні складає ядро організації? І ми трошки перескочили якби в середину програми, я би сказала, все-таки хотілося дізнатися, що спонукало вас об'єднатися? Оце немає на цьому ринку, скажімо, Ужгородському, таких організацій, які займаються такими питаннями?
То була вільна ніша, чи це було просто спонтанно? Це було спонтанно. Коли жінка перебуває в декреті, а насправді у жінки дуже багато якихось своїх особистих ідей і вічно не сидиться на місці, то вона починає себе реалізовувати якимось чином, власне. І от, наприклад, коли ти починаєш організовувати щось у дворі, тому що треба зробити дитячий майданчик, а треба ще це. І всі на тебе косо дивляться. Звідки в тебе стільки часу і чому ти цим займаєшся? Ні, але були питання тобі, що більше всіх треба. Або так. Ну, але тим не менше, ну, звертати увагу на тих, кому вічно щось недобре, так звана тепер дуже модний вислів «диванна сотня», це означає просто нічого не робити. І якщо мені хочеться, в мене є внутрішня потреба, і я, власне, це роблю. Так от, я, до речі, зараз я відповім на це питання, просто якраз хотіла сказати, що це не підприємство. Я хочу, щоб люди розуміли, що громадська організація – це кожен з нас. Да? Це я, це там моя подруга, це ще хтось. І, в принципі, будь-хто, хто має якісь ідеї чи якісь бажання, хтось там може має ідею створити щось, допомогти якійсь певній категорії дітей, або навпаки, в когось є потреба, він про це знає. Він може сказати, він може долучитися. І ми дуже радо вітаємо людей, які приходять з ініціативами. І це ми маємо завдячувати соціальним мережам, які дозволили створити такий майданчик, де об'єднуються люди. В першу чергу, так. Так ось, про що там було питання? Було питання, хто ядро сьогодні твоєї команди, і як ви, власне, об'єдналися, до магнітика стягнулися всі? Так от, і от почалося таке, що ми вирішили, що о, давайте зробимо для дітей свято. Літо, вони нудяться, нічого не роблять, а давайте в дворі там тето, або ще щось. І так от потроху-потроху почали виникати якісь питання, які треба було... То вже буде рік, як ви працюєте, це правильно? Вже буде... В листопаді буде навіть більше, буде два. Але я маю на увазі, що там свято для дітей двора або ще щось – це одна справа. А потім почали виникати питання, які треба було вирішувати вже на більш глобальному рівні. Треба було звертатися в органи місцевого самоврядування, треба було якісь давати запити, щось просити, щось звертатися. І тоді ми зрозуміли, що коли ти там Галя, Оля, Свята, Люда, Маша, то це одна справа. А коли ти вже громадська організація, там юридична особа, там із тобою розмовляють по-іншому, в принципі, ти маєш більше якихось важелів. І так ми реєструвалися, і якось так сталося, що нам видали свідоцтво на руки в переддень Всесвітнього дня дітей. І ми подумали, ух ти, це знак. Символічно. Це дуже символічно, це значить, що ми на правильному шляху. І отак от потроху почалися. Але я вам скажу, що насправді, з одного боку, це дуже легко розвивати ці всі справи. Да? Головне мати бажання і перти. Десь от має бути перевозик, якесь ядро. Да? А з іншого боку, є дуже багато складнощів. Тому що бувають люди, які вважають, що ти всім все зобов'язаний. І ти маєш вилізти з кожи вон, як кажуть, зі шкіри, але це зробити. Є ядро. Ядро є я, є моя колега Люда Сюзева, яку я дуже поважаю, ціную. І я завжди кажу, що це дві півкулі одного мозку. Тому що всі якісь мозкові штурми, все, що починалося, це починалося от з цих от спільних обговорень. І я ніколи не рахувала, але треба вже сісти порахувати, бо це питання дедалі частіше виникає. Але є таке ядро дівчат, збільшого дівчата, хоча є там двоє-троє і чоловіків, які постійно, там, якщо треба, вони допоможуть в будь-яких питаннях, чи це відремонтувати щось в будиночку, чи повезти дітей кудись, чи ще щось, то їх так до 10 набереться. Ну, і є люди, які ситуативно долучаються. Хтось просто почув, о, я сьогодні можу, я прийду на таку-то акцію, або зроблю-то, або допоможу вам на кухні, там дітям те ж саме, там бутерброди зробити, печиво, або ще щось. Звичайно, що планів є дуже багато, і хотілося б їх реалізовувати, але є обмеження трошки в часі, і фінансів, як не крути, все одно, тому що, що б ти не робив, це все впирається в якісь фінансові моменти, і от ми намагаємося їх різними моментами шукати. Ну, я пам'ятаю ту історію, як ви розжилися житлом, скажімо так, і ви тепер маєте базу. Да, це казковий будиночок. Казковий будиночок називається. Як ви справилися з ремонтом? Я пам'ятаю, що це була так трошки епопея, трошки складно і з матеріалами, нас, з усім. Якщо дуже хотіти, то можна зробити все, будь-що. І особливо, коли я такий, як кажуть, волшебний пінділь, пінок. Да? Тому що ми це все почали, ми прийшли в будиночок, якого ми не бачили, коли нам міська рада, за що ми дуже вдячні, виділила це приміщення після тривалих таких моментів. Ми прийшли туди, нам дали ключі, я заходжу і розумію, що я просто
напівпідвальному приміщенні, яке все поцвіло, погнило з обсипаною штукатуркою, з жахливим, просто практично з відсутністю світла, тому що там дуже стара була система. І я думаю, ну нічого, все буде добре. Але коли почала там привела там людей з фірми, які подивилися, скільки треба на ремонт, і мені кажуть, ну 100 тисяч гривень вкладетесь. І я так думаю, де ж взяти 100 тисяч гривень? Міряєш такими категоріями. І я собі думаю, ну нічого ж собі, треба якось більш зробити, щоб можна було починати щось робити, а потроху, як кажуть, наживати це все справи. Але світ не без добрих людей. Тому що у нас була ситуація, коли нам люди з Ужгорода, чи навіть, ні, він з Закарпаття, але він є з Закарпаття, зараз живе за кордоном, Володимир Бочкор, він нам скинув якісь гроші. Були люди, які тут наші місцеві, багато чого, що було такого, що ти приходиш до друзів, знайомих, чи просто ти кажеш, що а от ми робимо таку справу, там, якщо будете мати бажання, то долучайтеся. Ну і люди долучалися, дійсно долучалися. Був навіть випадок, коли нам треба було дуже прискоритися, як я розкажу про цей пінок, як кажуть. Тому що до нас позвонили знайомі і кажуть, що є можливість привезти сюди дуже хороших реабілітологів із і вони можуть займатися з дітками, допомагати їм. Це лікувальна фізкультура, це масаж. І ми розуміємо, що в нас є дуже хороші для цього умови, тому що приміщення не заставлене, є повне місце, є пандус, який дітям з обмеженими фізичними можливостями якраз дуже добре долати цю підніматися. Але в нас холодно. І нам треба тих умови на світло, нам треба зробити батареї, яких просто немає. І ми давай таку в темпі вальса оце все шукати. Ну і знайшли. І тому ми дуже вдячні і хлопцям, які приїхали, які займалися з дітками. І, власне, це. Я, якщо можна, я навіть подякую особисто Юрію Монастирському і Василю Ганяку, тому що вони дійсно роблять дуже глобальні речі. Тому що, я кажу, коли бачиш дитинку, яка в свої 2 роки вона не ходить, в неї є там певні свої порушення, і тут ця дитина, вона тримає голівку, і тут через певний період вона стає на ручки, тримає голівку, і я чую фразу від цього ж Юри, який каже, вона піде. І ти просто сидиш, і в тебе такі морозшкірою очі наливаються слізьми, чи то радості, чи то не від це, і ти просто розумієш, що це речі, які варто робити. Про акції. Ну, вже це така більш глобальна тема, от ти зараз шматками розказуєш про все. Все-таки хочеться дізнатися, як ви їх плануєте? Тобто, в цій акції це було двоє цікавих реабілітологів, і ви під них шукали групу, так? Ні, це було трошки не так. Це була група, яка шукала можливості, яка шукала приміщення, і ми з задоволенням. То ви як серединка, ви допомагаєте одним знайти інше? Ну, в цьому моменті так. Але я скажу чесно, що ця зустріч, вона не була випадковою. Мені таке враження, що це отак от якось все спеціально якось знайшлися. Тому що для мене відкрилася дуже велика проблема нашого суспільства. Коли це говорять, це одне, коли ти це бачиш всередину, відчуваєш, це інше. Почалося з того, що я зрозуміла, що нам важко суспільству взагалі цим людям, в яких є дітки з обмеженими фізичними можливостями, просто жити елементарно. Те, що для нас є звичайними речами, перейти дорогу для них – це проблема. Тому що наші дороги, наші тротуари побудовані таким чином, що йде так тротуар, іноді він занадто високий, пішохідний перехід і далі. Ні з'їздів, ні пандусів, нічого немає. І коли мама йде з дитинкою, яка вже старша, які вже не 2, не 3 рочки, а вона там, дитина важить вже 80 кілограмів, це постійне навантаження, це обмеження, це врешті-решт це обмеження прав людини, тому що вона обмежує можливості там пересування взагалі. Те, що йдеться про соціальні об'єкти, про пандуси, які нібито існують, але їхній кут настільки неадекватний. Я не розумію, для чого це робиться, для галочки. Ну, якщо вже ви вирішили, вже робите цей пандус. Хоча є всі норми. По-людськи, так. І от мені відкрилося дуже багато таких речей, коли ти розумієш, наскільки ці люди і ці діти, вони унікальні. Бо дійсно, зовні здається, що ну сидить собі дитина, там, ну, ніби не виглядає, що вона нічого не розуміє. Вони настільки добре це все розуміють, в них настільки тонкий світ, і у декотрих просто феноменальні можливості. Є у нас хлопчик Нікіта, його називають Кєша, в нього настільки пам'ять геніальна, що минуло, я його не бачила десь вже досить давно, десь рік. Але я вам гарантую, що якщо зараз його запитати, який в мене номер телефону, він скаже без
помилково, просто тому, що в нього така от пам'ять. І це просто, кажу, настільки діти тонкої такої душевної консистенції. Да? Що це? І я зрозуміла, що дуже багато людей, які відносять себе до світу здорових, вони або відокремлюються, тому що не знають, яким чином комунікувати з цими людьми, а їм насправді дуже потрібна ця комунікація, або просто, я називаю це дикістю, поводять себе не зовсім етично. А це, на жаль, буває таке. Буває таке, що коли дитинка, гуляючи по вулиці, біжить до дитини іншої в колясці, і бували випадки, коли там мами дьоргували дітей, іди звідси, пішли там, тягне. Хоча насправді нічого складного немає, якщо підійти, поговорити, навпаки, там тій же мамі буде приємно. І таким чином виникла ідея, що а давайте ми зробимо якусь таку кампанію, яка буде спрямована на те, щоб стерти цей невидимий бар'єр. Більше того, ми вже прописали, як воно має бути, що це має бути, з чого складається кампанія. І зараз ми шукаємо можливості її реалізувати, тому що навіть якщо йдеться про якийсь там друк тих самих бікбордів, виготовлення ролика, звісно, що багато хто йде нам на поступки, там роблять знижки, хтось на волонтерських засадах. Ну, але все одно тут, як не крути, не вийде зробити це повністю там на безкоштовних началах, тому що і вигорають люди, і втомлюються, і розуміють, а на що потім цей. І другий ще напрямок цього, я дуже хочу якимось чином співпрацювати з нашою місцевою владою. Якщо такі речі на певному етапі були незрозумілі, недоступні, тому що, як кажуть, поки не побуваєш в шкірі, да, то ти ж просто не будеш знати цих потреб. І тому я дуже рада, що насправді зараз у нас є дуже багато свідомих людей при владі. І я особисто покладаю дуже багато надій на Іштвана Цапа, тому що це людина, з якою можна комунікувати, і ми вже заговорили з ним про різні аспекти взаємодії. Я дуже хочу, щоб якимось чином привернути увагу влади до того, що все-таки давайте якось разом робити, може поступово, може не так швидко, але робити так, щоб зробити наше місто більш комфортним і зручним. Мова зараз іде якраз про вільний доступ людей з обмеженими можливостями. Так, звичайно, це ж не тільки, насправді це все питання стосується багатьох категорій. Це є таке поняття, як маломобільні групи. Да? Але насправді ще це ж і актуально для мам з візочками, для так, звичайних мам просто з колясками. Я коли народила першу дитину і коли вийшла з коляскою на наше місто, я зрозуміла водіїв, чому вони так негативно відгукуються про стан доріг. Тому що зрозуміла, що це таке, коли ти йдеш. Да? І ти просто не можеш піти, бо тут нема тротуара, тут калюжі, тут просто вибої не такі, що дитиною там намахує. Да? І коли ти це все розумієш і хочеш це зробити, я думаю, що ну, і влада не мала би бути проти. Якщо зараз нема передбачених на це коштів, якихось проєктів, ну є ж наступний рік. Можна думати, можна шукати якісь грантові кошти. Більше того, в нас була ідея звернутися до підприємців, які мають якісь там, не знаю, кафе або ще щось, хоча б біля себе зробіть. Це насправді небагато. Насправді треба буквально там мінімум якихось будівельних матеріалів, да, той самий цемент, щоб допомогти це зробити. І я думаю, якщо кожен трошечки замислиться, то це, можливо, буде щось Оля, краще. Я так розумію, що все рівно на волонтерських засадах ну, довго не протягнеш, реально потрібні якісь кошти. Знаю, що ви намагалися і заробляти. Ви виходили, не знаю, як тепер, а раніше ви виходили за акціями, ви робили так само безпрограшні лотерейки і всякі інші чудеса, по-іншому не назву, для того, щоб заробити копійку і вкласти її в потрібну справу. Я скажу так, що робили, але зараз на цьому етапі ми зрозуміли, що є речі, які дуже багато забирають часу, і дуже мало дають, як кажуть, ефективності. Це більше, мабуть, на такому з метою популяризації, щоб люди бачили, щоб в них були якісь позитивні емоції. Завдяки руху підтримки військових ми багато чому навчилися. І зрозуміли, що дійсно набагато правильніше не взяти скриньку і походити, дайте, будьте добрі дітям, а да, піти, всіх нервує. А зробити, власне, щось, щоб людина отримала щось. Да? І зрозуміла, що вона це робить не просто, а вона вкладає щось в хорошу справу. Наприклад,
акція, коли от безпрошені лотерейки, там якісь фотозони, ще щось займає, забирає дуже багато людей, витрат часу, емоцій, а на вихлопі, якщо так можна сказати, в принципі, воно не є. Тобто це дає можливість щось там класти, щось зробити, але це дуже малі кошти. Ми дуже вдячні людям, які долучаються в якості меценатів, благодійників, хай їх небагато, але вони є. Я думаю, що в принципі, чим далі, то тим більше, якщо люди будуть дізнаватися, то це буде більш актуально. Але ми намагаємося зараз шукати якусь грантову підтримку. Тому що громадська організація статус дозволяє це робити. Дозволяє статус однозначно, але для нас дуже важливо, щоб дуже багато людей мають такий стереотип. Типу, гранти, це значить грантожери, це хтось собі пхає в кишені. Це, на превеликий жаль, за останні десятиріччя стало таким поганим мемом. Я особисто знаю людей, які дійсно цим зловживають. Але для нас важливо. Особисто для мене, наприклад, важлива моя особиста репутація. І я ніколи не піду на якісь такі речі, які мені потім дозволять, не знаю, заходити, закривати очі і не це. Тому і важлива, в принципі, мета, тому що насправді можна займатися якоюсь своєю справою, заробляти гроші і не робити нічого. Ну, це не мій шлях. Тому це не шлях людей, які поруч зі мною. Тому, в принципі, якось так. Іноді дуже часто доводиться там вкладати свої гроші. Да? Тобто ти займаєшся завдяки тому, що в мене просто така сфера діяльності, що я собі можу розподілити час і займатися роботою. Десь я працюю вночі. У мене бували такі випадки, коли ти виходиш там дому в 11-й годині, і тобі сусідка: а, ну класно тобі живеться, ти ж там в 11-й йдеш там на роботу. А ти собі так думаєш: да, дівчинка, я в 3-й ще й не спала. Я їх там сиділа, працювала. Ну, насправді це завжди є такий якийсь людський момент. Були моменти, коли до мене з претензій брали: а що це я про вас нічого не знаю? Ти думаєш, так реально, а чи ти про нас нічого не знаєш? А як ви займаєтеся популяризацією своєї громадської організації? Є речі, які ми взагалі не висвітлюємо, не афішуємо, і в принципі вважаємо, що це не ті речі, які треба там зараз кричати: о, які ми молодці, ми це зробили. А в принципі, ми залучаємо ЗМІ. Багато друзів, знайомих, так, іноді дзвонять, кажуть: дівчата, у вас нічого нема, ми б хотіли за вас зробити сюжет. А мені ж трошки якось навіть і незручно, бо думаєш, ну, робиш собі справу. Да? Але з іншого боку, популяризація в плані навіть інформаційної діяльності, то це дає можливості інші, більш широкі. Тому завдяки, от кажу, ЗМІ багато чого дається. Соціальні мережі, зрозуміло, що десь одна бабця сказала, працює теж, тому що буває таке, що мені дзвонять, кажуть: ой, Оля, а мені дали ваш номер, тато, через то-то-то-то, там ми би хотіли щось зробити, або в нас є речі, ми б хочемо віддати, бо хороші. Бували такі випадки, що закривалися магазини, люди закривали підприємці свої точки, там чи на базарі, чи магазини, і просто приносила нам величезну купу там просто нових речей, збірками. І ми цю допомогу зараз, у нас, до речі, дуже зараз велика кількість речей, яку ми хочемо відправити знову там чи в інтернати, або в будинки сімейного типу, або малозабезпечених, тому що, по-перше, це займає багато місця, а по-друге, воно нам не треба в тому вигляді, щоб воно просто стояло. Треба, щоб було людям і користь приносило. І думали в інтернати їхати, але інтернати більше зараз на канікулах, тому, в принципі, дітей там мало, а хто там полишався, вони десь в таборах. І це. До речі, з інтернатами в нас окрема історія. Ми зараз не дуже активно ще розкрутилися в плані діяльності стосовно них, але ми для себе визначили дуже таку стратегію стосовно діяльності з інтернатами. Для нас це дуже важливо, тому що особисто нас дратує, коли в переддень якихось свят, Миколая, Новий рік, знаходиться купа-купа добродіїв, які везуть іграшки і цукерки тоннами дітей. Причому всі в один день чергу записуються, завалюють цих дітьми тим всім. І в результаті залишається в дітей там, ну, цукерки на певний дуже короткий період, іграшки, які ламаються, і, власне, все, до наступних свят. Ми для себе визначили, що ми такого не будемо ніколи робити. І якщо ми будемо їхати в інтернати, і ми, власне, вже їздили, то ми будемо возити емоції, будемо возити якісь позитивні моменти, якесь спілкування, і, можливо, показати дітям, що в майбутньому, да, можна багато чого досягати і показати цей шлях, яким чином розкажи можна йти. Розкажи про цей захід. Ми збиралися їхати в ряд інтернатів, але поїхали поки що в один, так, щоб глобально, так як ми це собі бачили, так як ми це хотіли.
І ми що зробили? Ми взяли великі березни. Ми взяли друзів наших з лялькового театру. Взяли, зробили інтерактивну гру-виставу, в якій брали участь дітки, які там, ви бачили ці очі. Просто коли ти бачиш такі просто очі, які світяться дитячі, то це все. Це вже, ти вважаєш, що ти вже зробив дуже, дуже багато. Ми зробили, для них провели майстер-клас. У нас є дерев'яні заготовки, які нам дуже з задоволенням радо Андрій Доніченко спонсорує. Да, він їх вирізає, там метелики, квіточки, заготовки на Великдень. Цікава дуже людина, правда, Андрій? Да, він дуже цікавий, у нього купа ідей, і це та людина, в якої треба ще багато чому повчитися. Йому багато треба чому вчитися насправді, да? Але оптимізму і цьому от напористості – це просто. Так от, ми провели майстер-клас для цих дітей, ми провели тренінг для тих, що старші діти, на екологічну і соціальну тематику, за що дуже вдячні Алі Самойлові, це людина з величезним досвідом, і вона дуже дійсно настільки вміє комунікувати гарно і об'єднувати дітей на якоїсь теми. І коли ти говориш з дітьми, коли ти з ними спілкуєшся, це, по-перше, тобі багато чого дає, а по-друге, їм, тому що вони розуміють, що їм приділили увагу, їм щось показали, вони задають питання. Коли ти їм говориш про майбутнє, і виявляється, що вони просто не звикли думати, а що буде далі? Закінчується інтернат, а чим вони будуть займатися? Коли виявляється, що ці діти елементарно не знають, навіщо гроші, і що їх потрібно заробляти, і що це дає, тобто ти розумієш, що цим дітям давати треба вудочку, просто щоб вони в подальшому могли себе реалізувати. І от цукерок ми не везли, але ми не можемо приїхати з пустими руками в гості, тому ми зібрали, купили м'ячі, спортивний інвентар, волейбольну сітку, ці круги, там, воланчики. І от ви би бачили цю картину, коли стоїть дітвора, у нас мікроавтобус, ми вирішили, що коли вже вся програма пройде, ми тоді їм це все подаруємо. Там, ще фарби були, там щось таке, фломастери. І оце от стоїть мікроавтобус, повний цього всього, м'ячів багато, як футбольних, так і звичайних таких. І вони обліпили той мікроавтобус. Тьотя, а коли вже будете давати? Кажу, вже скоро. І вони кажуть, настільки було емоцій, стільки позитиву. Вони розуміли, що це будуть не цукерки, вони ж якби, вони грубо кажучи... Вони розуміли, їм насправді цього не потрібно. Вони тільки ходили, а що з тому, дасте новий м'яч, у нас такий вже подраний. У нас це ви. Кажу, звісно, це все буде вам, це все ваше. Але кажу, і ти просто розумієш, що ти от їдеш, і мені було трошки, якби думаю, боже, я цілий людей зайняла на цілий день, там зранку до вечора ми тим займалися, їдемо. І я так обережно питаю, кажу, народ, вони дуже втомлені. Та ні, ви що, ми так круто провели час. І коли ти розумієш, що це люди, на яких можна покластися, да, причому, кажу, були, які там просто долучилися ситуативно, да, там, але старша допомогла нам з майстер-класом, тому що коли в тебе 50 дітей, там, або більше, і тобі кожному треба приділити увагу. А хтось хоче просто показати, похвалитися, як він це зробив. Його треба послухати. І треба послухати, а комусь там якесь проблемне питання, тому що хтось взяв не ту фарбу, а він хотів цю, і в нього не вийшло, він розстроєний, бо він хотів так намалювати, а вийшло так. І ти мусиш поговорити з дитиною, мусиш їй сказати, що або когось підбадьорити, сказати, тебе так класно вийшло, ти такий молодець. І коли хвалиш цих дітей, у них просто очі тинц відкриваються, ну вони настільки сяють. Це так само, коли ми робили такий захід для малозабезпечених, тут теж було дуже багато дітей, це був майстер-клас, і потім Рома Кадер дуже допоміг нам, тому що він виступив клоуном, який займав цих дітей, і у нас були дітки, які ми кинули клич, там були переселенці, були малозабезпечені, і нам дзвонять, і на мосту, якщо, я думаю, що багато ужгородців знає жіночку, яка стоїть, яка збирає гроші для того, щоб годувати дітей з малозабезпечених родин і, власне, людей. Я й до неї підходжу і кажу, слухайте, давайте ми ваших дітей заберемо там до нас на цей захід. І вона каже, ну добре, я десь, каже, десь 8 вам дітей найду. Я собі порахувала, що в принципі, ну нормально, якраз у нас буде десь 25 дітей, нормально. І тут вона мені дзвонить, каже, я кажу, ми їх заберемо, знайдемо, машину заберемо. Тут вона дзвонить, каже, знаєте, а в нас їх там 18. І я така, ти дивіться, каже, з Радванки, каже, привеземо вам. А я така думаю, 18 дітей з Радванки, тут 25, так порахувала і розумію, що ого, думаю, ну нічого, кажу, ведіть, звичайно. Приїхали ці діти. Що я вам скажу, насправді
ці діти, які не звикли, що їм приділяють увагу, вони настільки були вдячні, вони настільки уважно все слухали, вони себе дуже гарно поводили, і вони... Коли йшли, вони просто, вони ще зазирали в очі і казали, наприклад, а можна я візьму печеньку, бо ми потім ще зробили пригощання, там сік, печив, можна я візьму печеньку братику, бо він там у мене вдома лишився, там маленький. І ти розумієш, що вони думають не тільки про себе, вони думають тільки про... У нас є трошечки стереотип, да? Всіх, які кажуть, під одну гребенку. Бо дійсно є дітки, там ромського населення, представники ромського населення, яких навчили, на жаль, там, як кажуть, смикати людей на вулицях, там, тому що центр міста. Це, і через це у багатьох напрацьовується стереотип, і вони дуже негативно до них ставляться. Але кажу, але ці діти, які в нас були, вони настільки порядно себе гарно поводили і вдячно, що... І я дуже вдячна, кажу, можливості це все розуміти, відчувати і бачити, і... От зараз відкривається весь спектр тих акцій, тих заходів, це важко назвати акціями. Так, це щось таке, це стиль життя. Стиль життя, напевно. Що ще було? Ну, бо кожна заслуговує, тому що кожна має свою аудиторію, кожен захід. Знаю, що ви допомагали Ларисі з лікуванням. Ларисі Воєводіні? Так. Лариса Воєводіна – це та людина, яку треба, я не знаю, яка мусить проводити тренінги для мам, у яких є дітки з обмеженими фізичними можливостями. Якщо слухачі не знають, хто це, то я так дуже коротко скажу, що це жінка, в якої дівчинка в інвалідному візочку, їй зараз 5 років, це дуже сонячна дитина, але вона, на жаль, не ходить самостійно, в неї трошки затримки в розвитку. І мама її, Лариса, просто робить все можливе, щоб, по-перше, допомогти дитині, і по-друге, щоб цей бар'єр, про який я говорила, який є в суспільстві, теж подолати. Вона, до речі, одна з тих, хто наштовхнув нас на думку, що треба діяти, тому що десь в мене виношувалася ідея, і тут ти розумієш, бачиш по Ларисиним постам в Фейсбуку, що це дуже актуально, що це дуже потрібно, і ти розумієш, що так, треба Лариса діяти. Лариса дуже красочно описує історію життя. Лариса розказує життя. Свої переживання про те, що сьогодні сталося на дитячому майданчику, про те, що був позитивний досвід чи негативний, про те, як воно це сприймалося. І це дуже потрібно, тому що дуже багато людей просто не замислюються над цим. І от Лариса геніальна в тому, що вона зараз ходить на роботу, і вона ще додатково плете просто унікальні речі з бісеру, чим заробляє на лікування своєї доньки. І був випадок, коли я з нею якось спілкувалася, і виявилося, що в неї день народження скоро буде в малої, і саме на цей день було призначено операцію, яка би дозволила зробити там певні надрізи сухожиль, щоб в неї ніжки згиналися, що дає шанси дитині там стояти на своїх ногах і навіть робити перші кроки. І найкрутіше те, що дійсно операція була зроблена, було зібрано кошти, небайдуже кидали гроші завдяки тому, що ми кинули інформаційно на ЗМІ розповідь про Аню, про те, що їй потрібно робити. І вона дійсно навіть робила ці кроки. Є відео, де дівчинка пішла. І це дуже важливо, тому що крок за кроком, і це дає надію і силу жити, тому що насправді у таких мам, як Лариса, і я знаю дуже багатьох, і навіть спілкувалася, коли зараз другий раз у нас була ця реабілітація діток, я спілкувалася з мамами, вони кажуть, просто руки опускаються. Є батьки, які своїх дітей не випускають, не виходять з хати вони, так. Тому що, по-перше, важко в плані фізичному це робити, а по-друге, дуже важко в психологічному. І тому таке. Ну, кажу, але в нашій організації це не тільки дітки з обмеженими фізичними можливостями. Зараз у нас був табір, в якому брали участь просто діти. У нас проходять майстер-класи, яких просто діти. У нас є задумка робити різні тренінги, якісь зустрічі, ігри. Але знову ж таки, це все не можна, як кажуть, нельзя об'ять необ'ятне. Да? Тому у вас зараз розписаний якийсь план роботи на рік? Є дуже короткотривалий план, але насправді час би вже братись більше за такий менеджмент організації і вже планувати більш стратегічно, тому що насправді має бути якась більш глобальна мета, десь до такій тривалій перспективі. І ну, це все питання просто часу. Коли ти розриваєшся і там організовуєш, і це робиш, тут продумовуєш, а тут домовляєшся, і ще якісь свої особисті плани, врешті-решт є якась сім'я, не якась, а своя власна сім'я, є діти, є ще робота, і це просто фізично. Тому
Тому якраз і кажу, що було би класно, якби була можливість якоїсь адміністративної частинки, і якась, щоб забезпечувати це все. Тобто я правильно розумію, на сьогоднішній день у вас організовується якби спонтанно, тобто немає таких далекоглядних, що в цьому місяці ми робимо таку акцію, бо такі зараз? Місяць, два-три, плани є. Але якихось таких, хоч що там через рік ми маємо провести щось таке глобальне. Яка частота заходів? Раз на місяць? Чотири рази на місяць? Це дуже-дуже по-різному. Тобто нема такого. Тобто, от в цьому якраз є трохи спонтанність. Спонтанність. Ну, от, наприклад, зараз буде в неділю, до речі, можливо, це актуально проанонсувати, Інститут міста, організація, і Кубло проводять дуже класний захід, який стосується архітектури міста, впорядкування території. Да, для того, щоб показати людям, що місто може бути і гарним, і комфортним, і як це зробити. Вони проводять серію і лекції на цю тему і запрошують дуже толкових людей, фахівців, які можуть про це розказати. Буде в них конкурс серед дворів, верніше, вже конкурс триває, а зараз буде оголошення переможця. І переможець буде мати можливість отримати консультацію архітектора, який покаже, як зробити, наприклад, внутрішнє середовище. Про це ми останньо говорили. Да. І от там буде дитяча локація, де, власне, ми будемо брати участь. І це виникло буквально кілька днів тому. Мені Тетяна Смріга позвонила, сказала, слухайте, а давайте ви візьмете за дитячу локацію, зробимо це. І тому ми ж не планували це ще там півтора тижня тому, да? А тут воно виникло, звичайно, ми відгукуємося. Наскільки швидко ви можете організуватися? Залежить мобілізуватися, від... бачиш таке слово файне. Та хоч сьогодні на вечір, насправді, да? Тобто дивлячись, що треба і як треба. І, власне, ми будемо робити там місто з будиночків, будемо проводити там якісь розмови з дітьми. І ми дуже хочемо показати дітям ігри, в які грали ми колись в дитинстві. Тобто це ігри, які їм зараз недоступні, вони це дивляться як щось таке. Елементарно, це треба тільки фантазію і максимум, там, не знаю, резиночку і кольорову крейду. Тобто показати їм, що крім планшета є інша можливість спілкування, і це дуже важливо. Тому отак от в неділю ми плануємо цим займатися. Оля, ще дуже коротко, буквально хвилина у нас до кінця ефіру. Про літні табори. Зараз величезна проблема з цим. Бачу по місту, скільки дітей в місті лишилося, тому що дуже дорого. Якраз подивилася вчора ваш анонс, набір в табір, дуже демократична ціна. Яким чином ви викручуєтеся, вирулюєте, щоб зберегти таку демократичну ціну? Ну, насправді, якщо чесно, я би хотіла, щоб ми взагалі робили безкоштовні табори. Це моя мета і мрія, і я думаю, що якщо не на це літо, то на наступне ми обов'язково будемо шукати можливості, залучаючи благодійників, залучаючи, можливо, якісь грантові кошти. Тому що для мене це важливо. Я дуже хочу робити соціальні речі, такі абсолютно повністю нульові. Але зараз ситуація така, що не виходить аж ніяк, тому ми просто порахували необхідність коштів на харчування, необхідність таких витратних матеріалів, якихось моментів, там бензин той самий купити, там знайти людину, яка їх повезе. Тобто, і тому все-таки довелося нам випрацювати цю ціну, але я впевнена, що воно виправдано в тому сенсі, тому що ми, по-перше, викладаємося на всі 100%. Про необхідність цього я дуже добре знаю, бо в мене двоє дітей, які зараз нудяться, і після першого табору сказали, а що табору вже не буде, починається сумне життя. І ти так думаєш, ох. І ти так подумаєш, скільки в місті дітей з цим сумним життям. Сумним літом. Да. Добре, у когось є там зелене поле з бабусею, або там можливість поїхати на якесь море. А от у кого немає, я розумію, що батькам це навантаження. Тому що навіть я, от зараз перебуваючи тут, зрозуміючи, що в мене діти десь вдома, і думаю, а чи вони поїли, а чи вони не побилися. Ну, бо це діти, воно всяке буває. От, і ми плануємо в табори таким чином, щоб у нас, по-перше, активна діяльність була більш пасивною такою, якоюсь творчою, і завжди робимо те, що дітям, якби, дітям подобається, в якому сенсі. Обов'язково сегментуємо їх по віку, тому що це дуже важливо, бо коли там дитині 6 років і 12 років, різні це абсолютно інтереси. Різні інтереси, різні можливості, і тому ми зараз набираємо діток з 9 по 11 років, і, в принципі, всю інформацію можна отримати у нас на сторінці в Фейсбуку, просто в пошуку знайти ГО «Щасливі діти», там все розписано-написано, можна там звертатися чи по телефону, чи якось. Плануємо квести, причому ми намагаємося робити, щоб це не просто була розлікаловка,
а так, щоб наповнювати певним змістом. У нас є величезний пазл Закарпатської області, поділений по районам, і ми зараз, це будуть елементи, які будуть діти шукати під час квесту. Квест буде проходити у Скансені, це музей під відкритим небом, старе село. Діти будуть шукати ці елементи, виконуючи різні завдання. Десь вони будуть відповідати на питання, які вони вже про те, про Закарпаття, що вони вже знають, а десь в процесі цього вони будуть вчитися, їм будуть щось розказувати. І таким чином вони мають зібрати повністю цей пазл, Закарпатську область, і я сподіваюся, що їм це сподобається. Ну, принаймні, ми стараємося, тобто викручуємося. Це Олечка, один з елементів, насправді елементів дуже багато. Я дуже тобі дякую за все, що ти робиш для закарпатських, для ужгородських дітей. Нема за що. Ну і подякую від нас усіх тому здоровому ядру, які допомагають, тому що одна людина все рівно, один воїн, не воїн. Полі не воїн, так. Полі не воїн. До наступних зустрічей. Ми ще з тобою не раз побачимося, тому що є про що цікаво говорити. І дай Боже, щоб всі ті плани і реалізувала ти. Ну, я бачу, що їх багато в тебе. Багато. Спасибі тобі ще раз. Дуже дякуємо, насправді, і вам. І вибачте за сумбур, бо, насправді, думок багато, хочеться сказати все, і тому воно так. Все вкладеться колись в голові і в планах. Дуже дякую. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви ці 40 хвилин провели разом з нами. Слідкуйте за своїми дітьми, долучайтеся до роботи таких громадських цікавих організацій і будьте здорові, щасливі і до наступної п'ятниці.